Доброго дня, дорогі партнери. Я Олена Мойзліст, експерт з використання продукції Джерелія. І ми сьогодні продовжуємо говорити про серію оселя. І сьогодні поговоримо, давайте, про прибирання на кухні. Генеральне, повсякденне, що використовуємо і як це робимо правильно. Так? І з чого почнемо? Як ми вже коли говорили про прибирання в ванні туалеті, ми говорили про те, що у Джерелії, чому в нас декілька засобів, да, які для кухні багато, для ванної багато, бо ми маємо градацію. Да? По-перше, щоб ми могли складні забруднення легко і якісно прибрати. Але якщо таких забруднень немає, і хазяйка на кухні, у ванні і так далі прибирає за принципом чисте по чистому, да? Щоденно, через день, там як, то щоб вона не використовувала більш активних засобів, щоб вона більш дбайливі засоби використовувала з чудовим ефектом. Так? І поїхали по кухні. Перші два засоби – це найбільш активні, це засоби для чищення поверхні, навіть тут не стільки миття, скільки чищення поверхонь, які дуже сильно забруднені, є більш сильні забруднення. Є нагари, пригари, забруднення жирові, забруднення від харчових продуктів, тобто, але це засоби саме для кухні, саме для органічних забруднень, жир, їжа і так далі. Таких засобів у нас два, найбільш всім відомі, не тільки в Джерелі, не тільки по нашим мережам. Це засіб для чищення духовок, витяжок та грилю «Суперсила» і це засіб для видалення жиру «Екстра Клінер». Одразу скажу, як ми їх використовуємо. Використання у них схоже. Наносимо за допомогою розпилювача, тобто беремо розпилювач, надіваємо. Якщо це горизонтальна поверхня, наприклад, у духовці, нанесли і через 3 хвилини буквально витираємо губкою або щіткою. Якщо більш були сильні, значні забруднення, застарілі забруднення, даємо 10-15 хвилин. Якщо це вертикальні або похилі поверхні, то просто відразу равномірно розтираємо піну, яку ми нанесли, бо воно спіниться, піна, за допомогою також губки або щітки. І потім змиваємо все чистою вологою губкою для того, щоб видалити залишки засобу і постійно промиваємо цю губку у чистій воді. Якщо хтось якось там боїться, що залишиться там в духовці, не повністю змиється, щось там буде до їжі якось, чи запах, чи що, взагалі якісь побоювання або активні засоби, ви можете останнє це промивання пройтися губочкою, яка змочена у воді, до якої додавлена столова ложка оцту. Так? Бо кислота, вона повністю погасить цей засіб. Причому не кислота, а трошечки підкислена вода. Тобто ви можете взагалі все прибрати, все нейтралізувати, добре почистити і взагалі бути абсолютно спокійним. Що важливо для цих двох засобів? Вони не використовуються для миття, для очищення нестійких поверхонь. Це алюміній, тефлон, склокераміка, лакофарбованих і так далі. Так? Далі. І, власне, сама наша суперсила. Це просто зірковий засіб серії оселя, який, я вже сказала, відомий абсолютно кожному. Це в нас засіб, який не покупають один раз, його завжди повторюють. Він дійсно добре, легко, спокійно прибирає навіть дуже застарілі, запечені жирові забруднення, ці всі нагари, пригари з кухонного обладнання. Де його використовуємо? Це витяжки, це духовки, це гриль, барбекю, мікрохвильові печі.
вироби з чавуну, нержавіючої сталі і решітки ДЕК, і сковорідки тощо. Так? Ну, сковорідки не тефлонові, да, внутрішню поверхню. Тобто у тефлонових сковородок з тефлоновим покриттям ми можемо, да, ззовні помити, прибрати цей нагар-пригар. Сам тефлон не обробляємо, для цього у нас є інші засоби. Він чудово до цього, крім того, що очищає, він, звичайно, чудово дезінфікує ці поверхні. Він прибирає цей, знаєте, оце, якщо були оці нашарування, був якийсь запечений жир, є такий характерний запах, да, застарілого жиру. Він це все прибирає, просто все сяє чистотою, пахне чистотою і взагалі. Він концентрований, він економно використовується. Він не містить ні фосфатів, ні хлору його сполук, ні барвників, консервантів, ароматизаторів, це вже менше, да? Але фосфатів, хлору його сполук він не містить. Дуже чудово і дуже активно працює. Наступний у нас засіб для видалення жиру Extra Cleaner. Він по дії дуже схожий до суперсили. Ну, може, суперсила ще трохи активніша. Але дія взагалі у них схожа. Але екстраклінер, він трошки дешевший, і той більш активний все-таки суперсила. Сучасний, високоефективний, економний і також має дезінфікуючу дію. Видаляє жирові і харчові нашарування, також нагари, кіптяву, сажу, пригари і так далі. І в нього зверніть увагу, в нього є така своя фішечка. Він прибирає пригорілий цукор, плями від кави і плями від чаю. І оцей пригорілий цукор, це така дуже, якщо він запікся, це дуже таке складне забруднення. І навіть хто має склокерамічні пліти і читав до них інструкцію, там просто написано, що все, тільки щоб цукор не запікся, от на це дивіться, так, да, бережіть склокерамічну поверхню. Цей засіб видаляє ці плями. Тобто, якщо навіть на склокераміці припікся цей цукор, то от на цю ділянку можна прибрати, да? Газові плити чистимо ним, духовки, витяжки також, гріль, сковорідки, деко, форми для запікання, інші вироби з чавуну, нержавіючої сталі, але тут і емаль, тут і кераміка, тут і фарфорові фаянсові вироби побутового призначення, якщо на них є застарілі або значні нашарування жирові і так далі. Так. Це було таке для генерального прибирання, для значних таких, або воно може бути і не застаріле, але значне, да, таке забруднення. І далі у нас засоби, які призначені для регулярного прибирання. Да? Це універсальний професійний засіб антижир. Дуже ефективний, але при цьому достатньо м'яко працюючий проти жирових забруднень. Його вже можна використовувати, оце саме цей засіб, можна вже використовувати і на тефлонових покриттях, і на алюмінію, і на пластикових поверхнях, і для склокераміки його можна використовувати. Він дієвий, але при цьому він щадний. Можна використовувати для холодильників, також мікрохвильові печі, мультиварки, хлібопічки, кухонні плити тощо. Так? Його як використовуємо, наносимо на поверхню, потремо щіткою або губкою, або мікрофібровою серветкою. Десь на 3 хвилини залишаємо. 10, якщо це більш старі забруднення. І потім теж добре промиваємо, змиваємо і так далі. Але тут я ще хочу ще додати, дивіться, якщо ми миємо ним склокерамічну поверхню, беріть не губку, беріть все-таки серветку з мікрофібри. Губка, вона, як би ви її не промивали, як би ви не прибирали, ви все одно залишите ці сліди від засобу. Да? Вони все одно не приберуться до кінця. І проблема
проблема варочних поверхонь зі склокераміки – це коли раз за разом залишаються якісь миючі засоби, да, на поверхні, то, а потім на цьому гріється ця плита, так? Там, де гріється, і потім оці, ну, не прогорілі, але змінення кольору, у кого чорна плита, то побіління, таке, да, по колу. Це в першу чергу це через це. Тому працюйте краще серветкою з мікрофібри, причому цією гладенькою, яка на цих серветках, як правило, написано для дзеркал і скла. І ви все приберете дуже гарно. Ось вона прибере повністю. Так? І, тобто, вимиваємо, висушуємо, і все у нас чудово. І інше забруднення на інших поверхнях також використовуємо. Наступний засіб – це наш універсальний засіб для кухонних поверхонь. Ну, він дійсно абсолютно універсальний. Його можна використовувати на всьому, що не боїться води, да? Бо ми його будемо все одно ж змивати. Кухонні меблі, обладнання, плити мікрохвильові, печі, холодильники, інша кухонна тобто все, що не боїться води. Це кухонні меблі і обладнання. На робочих зонах це столи, це кахель на стінах, на підлозі, це для миття посуду, посуд не тарілки, звичайно, для цього теж є свої засоби, але це так каструлі, деко і все інше таке, сковорідки і так далі. Це максимально щадний засіб. Його можна на всіх поверхнях, да? Які не бояться води. Але ви пам'ятаєте, що ми все одно завжди перевіряємо, якщо це така, знаєте, ніжна така поверхня, нестійка якась, нестійке якесь покриття, то перевіряємо там, де не побачиш, да? На тому місці, яке не видно. Він має такий не сильно виражений, але дуже приємний аромат лайму. Тобто ним ще й користуватися дуже приємно. Також без фосфатів, хлору, його сполук, барвників і консервантів. Просто наносимо на кухонну поверхню. При сильних застарілих забрудненнях, якщо потремо, так, трошечки щіточкою або губочкою, і на 3 хвилинки залишаємо і витираємо, змиваємо також вологою губкою. Тобто, да, 2 самих активних для чищення антижир для таких поверх і абсолютно універсальний, який універсальний, да, засіб для кухонних поверхень. Далі. І ще більш універсальніший засіб, ми про нього перший раз говорили, коли говорили про прибирання в ванні і туалеті, що там можна майже все, якщо це таке швидке щоденне прибирання. Бо до його навіть з більшості поверхонь взагалі не потрібно змивати. Але я ще раз підкреслю, що якщо ви ним протираєте, бо це ж також глянцева склокерамічна поверхня, протираєте плиту склокерамічну зі склокерамикою, то там змиваємо, там все змиваємо. Там має бути абсолютно вичищена і висушена поверхня. Без фосфатів, без спирту, в тому числі на шатирному. Тільки взагалі м'які пари цукрові, миючі, да, компоненти. І він дуже приємно пахне яблуком, да, такий яблучний запах, і без вмісту алергенів навіть. Тобто взагалі такий чудово, абсолютно чисто екологічний такий засіб. Я сказала, що не потребує Основне його використання на кухні – це, звичайно, якщо дзеркала якісь є, скло у кухонних меблях і вікна. Але ми його, він теж, я ж кажу, дуже універсальний, використовуємо, коли нам потрібно протерти склокерамічну, да, плиту. Ще раз кажу, змиваємо. Скло духовки, да, щось потекло, прибрали, змили. Це всі хромовані поверхні.
це десь протерти керамічну плитку. І раковини зі штучного каменю. Що стосується раковин зі штучного каменю, там особливий підхід. В ідеалі це просто ні туди ні чай, нічого, що має якесь забарвлення, не зливаємо. Після кожного використання протираємо губкою і витираємо насухо. Але якщо щось вже, бо там дуже мало, там потрібні спеціальні засоби для штучного каменю. Да? В нас таких поки що немає, але такі, тобто вона дуже капризна, дуже потребує спеціальних засобів. Ми можемо спокійно використовувати тут засіб для миття дзеркал і скла. Тобто на кухні для нього теж дуже багато використання. От цей засіб, запам'ятайте, що це не тільки помити вікна чи помити десь дзеркало протерте. Він дуже універсальний, дуже приємний у використанні, і він всюди. Він насправді дзеркал скла і всіх глянцевих поверхень. Тобто всі глянцеві поверхні, пластик, все, що є, все ним можна дуже чудово промивати, протирати, очищати і так далі. Так, наступний, це було по поверхням, да, ми проходили. Тепер для миття посуду. 3 засоби у нас. Перший – це засіб для миття посуду. Ви всі його знаєте, його дуже люблять. Він з молочною, тобто він не просто миє, він з молочною кислотою і він з екстрактом лугових трав. Цей засіб, він не сильно піниться, але при цьому дуже чудово справляється з жиром. Має дуже приємний аромат і миє посуд навіть у холодній воді. Тобто тут просто нижче ви бачите на екрані, це усі 3 засоби. Тобто вставили, бо далі там не вистачало місця. У нас 3 засоби для миття посуду, і всі 3 засоби, до їх складу входять компоненти, що додатково пом'якшують воду. Через це вони добре миють навіть у холодній воді. Хто користувався, я так розумію, що всі користувалися, але хто ще ні, то вже користуйтеся. Добре миють навіть у холодній воді, і вони дуже лагідні для шкіри рук. Але взагалі, якщо про шкіру рук дбаємо, все робимо у гумових рукавичках. Але шкіру рук не подразнюють і лагідні для шкіри рук. 2 наступних засоби. Це концентрований біогель для миття посуду. Тут теж є помилка у нас на екрані, з попереднього взято. Але містить він, концентрований біогель, він містить депантенол і містить також соду. І взагалі окремо концентрований засіб для миття посуду на основі соди і гірчиці. Він містить і харчову соду, і гірчичний порошок, і також містить депантенол, і містить гліцерин. Для того, щоб, якщо не одягли рукавички, то щоб доглядав все-таки за руками, а не якось на них негативно впливав. Добре впливає, спокійно впливає на руки, нічого нема, але сама вода, да? Обидва засоби концентровані. Їх можна розводити водою, так? Можна або взагалі в окрему бутилочку від попереднього засобу, да? Ні від чогось іншого, від попереднього засобу, який закінчився, можна розводити. Можна, якщо ви миєте, наливаючи воду до раковини, додавати туди, перемивати посуд, а потім вже його споліскувати. Тобто дуже економічні обидва біогелі. І дуже добре працюють. Всі 3 засоби добре працюють. В кожного, знаєте, як у кожної хазяйки, вони всі 3 абсолютно чудові.
Кожен вибирає або той, що йому до вподоби особисто, по запаху, по консистенції і так далі, або просто міняють по черзі, щоб не набридало, да? Щоб не звикати, щоб щось новеньке було. Всі три працюють абсолютно чудово. Так? І далі у нас продовжуємо так, рухатися по кухні. Це концентрований засіб, концентрат для очищення кавомашин, чайників і чайників від накипу. Ним можна мити, можна прочищати від накипу і кавоварки, і кавомашини, і електричні чайники, і звичайні чайники, звичайно. Він дуже чудово, він абсолютно на професійному рівні. Да? Очищує нагрівальний елемент кавомашин чи чайників від сольових, да, нашарувань, і від забруднень жирового походження. Бо, наприклад, кавоварки там важливо, щоб були ті компоненти, які очищують і від жирових все одно. Да? В чайниці не буде, в чайнику не буде особливо жирових нашарувань, а для кавоварки це дуже важливо. Крім того, що нагрівальний елемент, він добре ще і всі інші внутрішні елементи техніки очищає. Це пластик, це гума, це нержавіюча сталь, і просто відновлює дійсно їх первісний вигляд. Також дезінфікує, також прибирає неприємні запахи і надає блиску поверхням, що очищалися. От, до речі, чайник, да, його особливо потрібно, всі їх потрібно прочищати, але чайник, він же тільки починає з'являтися цей сольовий наліт, да, кальцій відкладатися, він починає просто сильніше шуміти. То можна навіть туди, не знаю, не заглядати, як чайник перестав тихо працювати, почав шуміти, все там є, однозначно є наліт. Як використовуємо? Для електрочайника розводимо один ковпачок засобу на пів-літри води, кип'ятимо чайник, тримаємо 5 хвилинок, зливаємо і потім ще літр чистої води і ще раз прокип'ятимо і прополощимо і так далі. Для кавоварки ми 4 мірних ковпачки, 500 мл води, в контейнер цей, да, куди заливаємо воду, і вмикаємо, або якщо це кавомашина, в неї є програма чищення. Якщо це капельні, да, кавоварки, то просто пропускаємо, якби ми варили каву, пропускаємо в такому стандартному режимі, але тут не просто в стандартному режимі, але от ось пройшло, да, по контейнеру 100 мл води, виключили, зробили трошки паузу. Інші там 100 мл. Тобто 4 паузи, да, ми фактично робимо через кожні 100 мл для того, щоб дати можливість, дати час попрацювати на всіх внутрішніх елементах. І потім також пропускаємо літр чистої води. Так? Це чистимо кавомашини і чайники. Наступний, ми теж про нього вже говорили, коли говорили про ванну і туалет, засіб для прочищення каналізаційних труб. Якщо ми його використовуємо на кухні, переваги його, такі, які є, без запаху, він безпечний для труб, для сталі, чавуну, пластикових труб і не пошкоджує емаль, да? І не пошкоджує, взагалі він, як сказати, коли ви його заливаєте в отвір, цей зливний, нічого там не будуть пошкоджувати. Повністю ліквідує засмічення органічної природи і відновлює пропускну здатність труб. Всі жири, залишки їжі, всі органічні сполуки, все, якщо там щось, якийсь засор, да, створився, він все це прочищає, пробиває. Він також підходить для того, щоб, якщо ви знаєте, що десь знаєте,
Ну, цей уклін не виконано, якщо є така тенденція до якого накопичення частих засорів, можна взагалі профілактично один раз на місяць робити таке профілактичне чищення. І момент, про який для ванни це було менш актуальним. Яка в нашого засобу, рідкого засобу, є значна перевага перед тими, що в гранулах, в порошках продаються в магазинах, коли засипається, там заливається і так далі. Чому рідкий засіб краще? Справа в тому, що це гідроксид натрію, який і є жир на кухні, в трубі, в зливних трубах є на стінках, наприклад, є жирові забруднення. І коли засипається порошок, а гідроксид натрію і жири використовуються при виготовленні натурального мила. І якщо його насипали, і якщо це роблять раз за разом, там проблема в тому, що там може оцей типу мила вже так і створюватися. І там в якийсь момент, тобто, начебто прочищали труби, а там просто створюється така спечена пробка, як взяли би і твердим милом заткнули цю трубу. А рідкий засіб він не залишається, він йде і прочищає цю трубу. Тобто тут це не дуже часта проблема, але вона дуже сильна проблема, дуже серйозна проблема. Тут ми цього позбавлені, тут все працює просто абсолютно чудово. Тобто це теж значна перевага, повірте мені, бо ці ситуації бувають. Як використовуємо вантузом, максимально проштовхуємо воду, заливаємо 200-250 мл і залишаємо на 1-2 годинки. Потім великою кількістю проточної води промиваємо. Єдине застереження – не використовуємо на виробах з алюмінію і цинку. Тобто, алюмінієві цинкові труби, мабуть, зараз не дуже часто, але все одно ми попереджуємо про це. Так? І наступний у нас, останній на сьогодні, ми теж про нього вже говорили. Це нейтралізатор запахів з ароматом лайму, коли ми його використовуємо на кухні. По-перше, взагалі, головна його перевага, що це не освіжувач повітря, це саме нейтралізатор запахів. Він саме ці запахи прибирає, нейтралізує. Не так, що попшикали, наче щось пахне приємно, але через це пробивається неприємний запах, від якого ми хотіли позбутися. І через деякий час, поки цей освіжувач осяде, опуститься вниз, знову є неприємний запах. Тут повністю нейтралізує саме запах. Але, звичайно, якщо це, не знаю, відро для сміття і там щось є, тобто джерело запаху ми, звичайно, прибираємо, протираємо, промиваємо те місце, де воно було, а потім вже нейтралізуємо, щоб було вже чистенько і приємно пахло. В нього самого дуже приємний аромат лайму в цього засобу. Тут перенесли також на кухні він прибирає запахи від приготування їжі. Це смажена риба, це овочі, це сміття в кухонному відрі. Коли миємо холодильник, можемо там нейтралізувати і потім протерти холодильник. І наповнює цим приємним ароматом цитрусовим. Спосіб використання. Розпорошуємо засіб у приміщенні або там, де було джерело цього запаху, але прибираємо, я ж так сказала, його, і протираємо. І все, запах нейтралізовано, і є аромат лайму, він теж достатньо швидко уходить, тобто просто чисте повітря у нас. Так, і це ще є що? Це про засоби, вже все. Але давайте я вам на цій нашій зустрічі
розкажу декілька порад від спеціалістів професійного клінінгу. Вони такі ну, не складні, але дуже корисні і дуже багато користі приносять. По-перше, ми завжди говорили про те, що використовуйте завжди гумові рукавички для всієї праці по дому, в тому числі і для сухої праці по дому. Але особливо там, де є контакт з водою, з миючими, чистячими засобами і так далі. І в порадах від таких професійних клінерів вибирайте рукавички з найдовшими манжетами. Да? І коли ви їх одягнули, да, то верхню частину манжету, ну, сантиметрів 5, підгорніть назовні. І так, це ж проблема, коли щось там десь зверху миєш, протираєш, да, і засіб стікає по рукам. Він буде фактично стікати по рукавичці у цей карманчик, да, і не буде цих якихось неприємних відчуттів, мокрих рукавів і так далі. Все буде просто в цей карманчик стікати. Якщо засіб має спінювальну насадку, завжди використовуйте його саме у вигляді піни. Це буде краще працювати, буде більш щадно, буде більш результативно. І практично всі засоби не наносьте одразу на поверхню. Спочатку на губку і спінюйте ще додатково губку. Але піну можна наносити, а це засіб, якщо ви не використовуєте спінювач, або коли спінювач не входить так, до комплекту, засіб не призначений для використання зі спінювачем, то на губку спінили губкою і вже потім наносити на вологу поверхню. Так? І ще поради. Якщо це значні забруднення, не намагайтеся раз за разом заливати. От прям взяли в один раз, і я зараз до блиску все начищу. Якщо це складні нашарування, за один підхід не робіть це. Зробили, там далі через якийсь час підійшли ще один підхід для того, щоб більш спокійно все прибрати. Завжди максимально добре змивайте засіб і висушуйте і заполіровуйте, якщо це потрібно, поверхню серветками з мікрофібри. І я казала вже, що якщо це склокераміка або скло, гладкі поверхні, глянцеві поверхні, беріть цю гладеньку, яка для дзеркал і скла. Завжди будь-який засіб нікуди, це вже категорично просто, тільки тримайте у рідній упаковці. Ніколи не перелівайте в якісь інші банки, для цього не призначені, бо засіб може просто розплавити цю пляшечку, красивеньку якусь пластикову пляшечку, щоб стояло так, не знаю, от зараз така мода все в однакові перелівати, тільки у рідній упаковці. І ніколи не змішуйте різні засоби. Особливо не змішуйте засоби, які для ванни і для кухні, бо перші більше на кислотах, другі більше на лугах, і щоб не викликати реакцію, а потім ще й попасти туди руками, тобто ніколи їх не змішуйте. Не давайте засобам висихати на поверхні. Це також одна із порад клінінгу. Засіб не повинен висихати, поверхня має бути ще волога, і коли ви починаєте змивати. Ну і, звичайно, використовуйте засоби тільки за призначенням. Тобто не потрібно там нашою суперсилою мити, не знаю, там алюмінієві ці фільтри на витяжках. Ну і недостатньо буде там і засобами для ванни мити щось на кухні. От для чого призначене? Бо воно не просто призначене, воно і тестувалося на цих поверхнях. Саме за призначенням все використовуємо. І тоді кухня в нас буде чистесенька, блискученька, приємно пахнуча, і ви можете, і якщо не там хоч кожен день щось протирати чим, і якщо складна ситуація все-таки виникла,
у нас теж є ще як з цим впоратися. Ось це, що я хотіла вам розказати сьогодні. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.